Всім привіт! Я Алла з України. В художньому напрямку почала розвиватися не дуже давно. Це моя перша виставка на фестивалі. Хист до малювання я маю з дитинства, але так склалося, що в цьому розвитку пішла недавно, і то завдяки організаторам, менеджерам і самому Golden Time Talent, за що я дуже вдячна. Я картини створювати почала не тільки на полотні, але і на одязі. Ось на мені, до речі, одна з моїх робіт. В цій картині я хочу розповісти ту історію, що кордони на планеті Земля – це як ті рамки, в які заганяє себе кожна людина, не дозволяючи вийти собі за межі. Але насправді, виходячи за межі, ми можемо побачити, відкрити для себе щось цікаве, прекрасне і щось нове. Тому хочу побажати всім і учасникам, і майбутнім талановитим людям, які бояться показати себе, що боятися за рамки виходити – це не страшно. Страшно залишатися в тих рамках, які ви собі зробили. Golden Time Talent хочу побажати побільше талановитих учасників, не тільки з 71 країни, а з усього світу. Учасникам хочу побажати ніколи не сходити з того шляху, на який виступили. Ще також хочу подякувати своєму менеджеру Яні за ту підтримку, за ту допомогу і віру в мій талант. Величезне всім дякую.